кожухах, кресанях, везуть сонце з полонини у різьблених санях. Їдуть бойки поклін скласти Божому дитяти. А вам, добрі люди, новину звіщати. Христосся рождає у яслах на сіні. Він кожній душі хоче дати спасіння. І кожній фамилії щастя й достатку. А бойки дарують вам файну колядку. Запрошуємо вертеп, організований дітьми із сіл Мшанця, Плоского, Галівки та Вицева під керівництвом отця Романа Грома. Раді свята Україна вся! Вечо Україна вся! Ангел нам зіща роз Месія! Святи вечо роз Месія! Засіє зоря з турєтом Мшанця! Коли є дитя, буде майбуття. Святий вечір, буде майбуття. І приймім його у щирі серця. Святий вечір, у щирі серця. Христос се рождає, добродії і милі. Приймайте вертеп наш у своїй хатині. Відчиняйте широко, великодніх двері. Пестивий зрік, були всі веселі. То було у звичайний день. Вас любив ці полонині. Я закотився пухати сва та благожуха. Тут, як зблисло за оріхом, жовпав до Родриго, душа дременула п'яти, вік то буде пам'ятати. А я дивлюсь, що то за хмари, уявились якісь чари, ну може давати трава, ту може мра напала. Тут чую таку пісню, наш той сла невіста, і не одна, а цілі хори, заспівані сьогодні. Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і ми всі на землі. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і ми всі на землі. Не лякайтесь, я від Бога, хай тікає геть тривога. Ладі зіщаю нині, плана ладження в яскині, світу цілого надії, спаса нашого Месії. Ви це бачили? І чули? Може ми того пустили? Ні, це все насправді стало, щось у світі помінялось. Покладаю надію, що нарешті цей Месія зірку нам дістане з неба, і буде все у нас як треба. Все, хвати язиком трубати, треба йти дитя шукати. За світлом зірки десять зі сходу, тут три владики княжого роду. Золото на орікарі мовину, на серце щирим несуть опіру. Золото на солодкий смак тріумфу, як тяжко я до цього йшов. Як же приємно моєму вуху чути великий, знов і знов. Твоє ім'я в віках не згасне, ославний Іроде, але розрушить задуми прекрасні, може дитя одне мале. Месія ніби народився, розказують ці вівчарі, і мудреці йому вклониться прибули з східної землі. І де ж вони? Біля овець. Та сам ти вівця, де звіздарі? Он ходять місто на простець, малюй щось в календарі. Поклич негайно та люб'язно, зустріну поки їх приязно. Великий царю, тебе вітаю, я Мельхіор, східного краю, і мій друзі Балтазар та звіздар Башпар. Ви, напевно, потомились? Як у мене опинились? Нас провадила зоря, ми шукаємо маля. І чим же воно особливе? Що ви край свій полишили? Цей Месія всіх надія на краще життя без окол гріха. Моя надія, моє багатство, сила, влада і вірне вояцтво. А для підданих я сам і Месія, і надія найясніший пан. Книжник, а ти що скажеш? Куди гостям ти підкажеш? В роздах пошукаю, святе письмо з собою маю. Про Гісая говорив, ось дівиця зачала, і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл,
а Міхей та інші кажуть, Вифлеємі пошукати. І як зайдете, поверніться, я йому теж поклонюся, владою не поділюся. Несу я золото, дарунок царський, смиренному владарю всіх. Священний ладан для Месії, що світ прийшов здолати гріх. Смирено чилющих, покої приносить погасенням пристрастих волевих прошу. Іншим путем повернули, повернули світлу, безбожному іроду не повідали. Повернули світлу, безбожному іроду не повідали. Царю вісті злі я маю, шириться плітки по краю, що ті хитрі звіздарі утекли у своїй землі. Хотіли мене обдурити? Мою помсту не спинити? Будуть знати, ірод цар, світ усього володар. Меджі з піхви діставай і усі клуб'ят стинай. Ну що це? Скучав за мною, нині я прийшла з косою. Перше твою душу хотіла, а вона давно зігнила. Смерть, ти все мені служила. Що тя нині укусило? Я не хочу ще вмирати. Мені треба царювати. Ти не можеш мене взяти, я ж тебе озолочу. Зараз я сльозу пущу. Що ти мелиш? Що городиш? Лиш повітря переводиш. Особливо товариство тебе стріне урочисто. Егоїзм, лицемір, тішу заздрістім безмір. Пілі, биці, брехуни, товариство хоч куди. Бог усе бачить, усе знає, випадковостей немає. Він послав свого сина, що зцілилася людина. І коли заблагне сили, вам надія дадасть клила. Утамує вашу сплаву, щоб не було більше страху. Що то ви все про надію? Якось там місію? Забув, куме, нині свято, треба про Христа згадати. Йой! Філософ обізвався, я тебе навчу чим щастя. От зарізав я свиню, ситно рік цей проживу. Ага, світла не стане, вморзити все розстане. Не біда, он на столі на цілий рік що їсти є. Шинка, лобстер, ковбаса і салати хоч куди. 16 салатів газдиня ладила, врешті 23 зробила. Правда, не знати, чи до церкви сходила, чи знає люд, що за гостина, в кого нині іменини? Та добре, куме, що ти знов філософію пішов? Нормальний будь, приземлись, на мене трохи подивись. Я лівку тівну в стайні тримаю, на прибуток вже чекаю. У бізнес з масками вкладуся, горе статків дороблюся. Циганські діти майбутній прибуток ділили, та й се посварили. А що не та? Здоров'я маю, щось там трохи вмію, знаю, плитку ставлю, крию дах, щось зароблю у чехах. А як тут не пригоджуся, в Польщі точно дороблюся. Може, тебе чекає Прага, чи на Молдову дорога? Так, куми, увага, без Бога, ні до порога. А, валюту тьоща на депозиті тримає, мені на машину обіцяє. О, на що, а то точно можеться надіяти. Та байка, що не може й помріяти. І красуня жінка, і гроші, все це добре і хороше. Праця, сила, депозит, і робота, і кредит. Все це речі необхідні та без Бога не потрібні. Щоб щасливо жити і спокійно спати, треба чисту совість і благословення Боже мати. Сьогодні надія, світло, безпомічне дитятко, якому співають колискові колядки. Він лежить смелений у яслах на сіні і чекає, поки прийде, схилимо коліна. Разом ми багаті сила, хоч не раз біда косила. Тих, хто з Богом не здолати, не злякай, війни, грати. Тож нехай у цьому домі будуть скрині завжди повні. Бог в житті вам допоможе, вірю в диву. Дай вам Боже! Хай Бог дасть тепла в родині, жінка і тьоща будуть милі. Путін нас дістать не зможе, щастя й доля. Дай вам Боже! Дай вам Бог, рахунок в банку, в гаражі машин порядком.
вірте людям всім хорошим, добрих друзів! Дай вам Боже! Ми вже будем господарю і до звід ходити, і блаженного Ісуса будемо просити. Та Ісус, маленіка, благословить ваше життя, щоб ми і проживали, і горя не знали. Та Ісус, маленіка, благословить ваше життя, щоб ми і проживали, і горя не знали. Як сюди ми йшли, коляду несли, живи до двора принесли добра, живи в цьому домі всі були здорові, живи у Господі не бувати шкоді, Христос все рождає. А на цьому слові бувайте здорові!